Оперативники спецслужби встановили, що як учасник злочинної схеми заступник голови Єланицької райдержадміністрації вимагав і одержав неправомірну вигоду у сумі 2000 доларів США за надання відповідних дозвільних документів. Суд визнав чиновника винним та позбавив права займатися діяльністю чи обіймати посади, що пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих і фінансово-господарських справ терміном на 3 роки. Вирок набув законної сили. Матеріали кримінальної справи, відкритої за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України щодо колишнього першого заступника голови ОДА Миколаївщини Миколи Романчука, знаходяться на судовому розгляді. Важливість цього судового вироку стосовно колишнього єланицького чиновника полягає в тому, що цей вирок дає своєрідне зелене світло для більш прискіпливого і активного судового розгляду справи стосовно багато більш високого посадовця, власне, причетного до безпосередньої організації діяльності групи, яка займалась вимаганням серйозних коштів з місцевих підприємців. Нагадаємо, у червні 2016 року співробітники СБУ припинили корупційну діяльність посадовців на чолі з першим заступником губернатора Миколаївської області. Правоохоронці задокументували, що чиновники налагодили механізм вимагання коштів від місцевих підприємців за сприяння в оформленні документів на видобуток корисних копалин у регіоні. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини.